150 тисяч військових Росії ліквідовано на території України з початку повномасштабного вторгнення. Скільки коштує життя російського солдата? Заради чого вони гинуть? І що про це думають їхні родичі? Дивіться далі. Цифри загиблих більшість росіян не дивують і не лякають, адже Міноборони Росії їх не розкриває. Через рік після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну точна кількість втрат російської армії залишається невідомою. Востаннє Міноборони РФ розкривало ці дані у вересні минулого року. Тоді відомство повідомило про загибель близько 6 тисяч людей. Також Міноборони визнало загибель 89 військових під час обстрілу в Макіївці, який стався в ніч проти 1 січня. Таким чином, кількість загиблих за рік війни, за офіційними даними російського відомства, перевищила 6 тисяч людей. Але кількість могил на території Росії зростає, і вже давно їх понад 6 тисяч. А родичі та друзі загиблих на війні проти України бачать усе на власні очі. Ей не хватило тих денег, которые она получила за тебя, Кирилл. Еще машина нужна твоя. Кирилл, помоги мне, пожалуйста. Щоправда, не завжди матері плачуть за втрату. На цьому відео жінка з Чебоксар позивається до дружини загиблого в Україні солдата. Обидві отримали виплати за загибель, але між жінками виникла суперечка через машину. У результаті мати приїхала на могилу до сина і в сльозах під камерами місцевого телебачення благала допомогти їй у суді. Мой сын погиб в прошлом году 9 марта на СВО. 3 мая, после 3 мая у меня началась новая война. Война с женой моего сына. Она получила 6 миллионов 700 тысяч рублей денег, так же, как и я, но ей этого не хватило. Она решила еще машину сына отсудить. Конечно же, эта машина куплена в браке, я не спорю, но просто должны быть какие-то человеческие качества. На початку російського вторгнення в Україну Путін пообіцяв виплачувати по 15 мільйонів рублів за кожного загиблого родича. Однак щось пішло не так, і цінність життів російських мобілізованих різко впала. Пачка пельменів, дрова та квитки до аквапарку родичам загиблого виглядають як верх цинізму. А вдовам загиблих в Україні військових із Владивостока взагалі подарували ковбасу. Тільки масштабне воєнне пораження у війні, наступательная операция украинских вооруженных сил способна повлиять на общественное мнение. Общественное мнение, я имею в виду той части населения, которая там поддерживает Путина в той или иной степени. Это достаточно большая часть населения, она там по разным оценкам и по разным степеням активности варьируется там от 20 до 45%. Ще під Новий рік він стояв за спиною Путіна на відеозверненні, і вже наприкінці лютого він загинув на так званій спецоперації. Юрія Шнайдера з Красноярського краю поховала родина та наречена. Їм відчиняють меморіальні дошки, дарують ордени за мужність посмертно. Тільки за що воювали, вони вже ніколи не дізнаються. Ці ребята не сильно цим діляться, тому що це серйозна психологічна травма, в тому числі і для наших ребят. Но тела валяются там, где, как говорится, застигла смерть, потому что на некоторых направлениях и количество этих тел настолько велико, что ну, они уже могут представлять даже эпидемическую угрозу, если сейчас температура пойдет на плюс и тела начнут разлагаться, собственно. Йдеться про загиблих, яких родичі не змогли навіть поховати. Більшість таких вважаються зниклими безвісти. У російській соцмережі ВКонтакті, яка заборонена в Україні, створили групу пошуку військовослужбовців, які не повернулися із так званої СВО. Щодня родичі у ній публікують із десяток повідомлень. Хтось їм скаже? Понятно, що їх рідні і близькі погибли в цій війні. Но так как нет официального сообщения о гибели, то они не получили пока еще ничего. Вот, и я думаю, что тактика такая, таких манипуляций с жизнями людьми, она будет продолжена. То есть государство задекларировало свои затраты, как бы, так сказать, на погибших и раненых, но оно их пока в полном объеме не выполняет.
За даними Генштабу України, ЗСУ знищили вже 150 тисяч окупантів. Наприклад, лише за одну добу, станом на ранок 2 березня, українські захисники знищили на фронтах війни 715 російських солдатів. Для порівняння, у Чечні російські сили втрачали в середньому від 95 до 185 осіб на місяць убитими. В Афганістані – від 130 до 145. Однак в Україні ж, за даними аналітиків зі США, з 24 лютого минулого року російські військові вмирають із рекордною швидкістю – від 5 до 5800 військових на місяць. Ми розуміємо, що противник логічно несе найбільші втрати на тих напрямках, де вони намагаються виконати політичні закази Кремля. То есть, если стоит задача, например, продвинуться в районе Бахмута, то они не считаются ни с какими потерями, лезут туда. И, в общем-то, достаточно большая часть тех потерь, которые озвучиваются, это результат действия противника именно на бахмутском направлении. Та сама ситуація в районі Авдіївки, Мар'їнки та у напрямку Вугледара. Там окупанти із завзятістю намагаються просунутися у бік населеного пункту, але ЗСУ завдають їм серйозної поразки. Ну, самі розумієте, навіть повертаючись до тому ж Вугледарському напрямку, по мінному полю збирати тіла – це достатньо складна задача і вряд ли виконана. Тому обозначим так. На сьогоднішній день ситуація залишається на тому ж рівні, на якому вона була і минулим літом. Ну і тут же потрібно розуміти наступне, що, в общем-то, нет тіла – нет діла. То есть, если тело не доставлено по назначению, русская бюрократическая машина говорит о том, что человек пропал без вести, значит, никаких выплат ему не полагается, его семье. Крім цвинтарів людських, ростуть цвинтарі російської військової техніки. За різними підрахунками, за три тижні такого відчайдушного і безглуздого наступу армія Росії втратила, за деякими даними, до 130 одиниць техніки, що так само може свідчити про те, що російське командування не вчиться на помилках і далі йде по трупах на рожон. Російський оборонний комплекс працює на межі своїх можливостей. І це не потрібно переоцінювати чи недооцінювати, кажуть експерти. Зброя в Росії є, але яка? Якщо говорити про сучасні наступальні комплекси, про тактику ведення бою, то вона залишається на рівні СРСР. Тому Путін намагається це компенсувати пушечним м'ясом. Пушечне м'ясо, поки у нього є преимущество в цьому питанні, перед Україною, звісно. И 3,5 раза больше населения, да к тому же бараноподобная значительная часть населения, которая там идет на заклание спокойно, так сказать, даже не блеет тихо. Вот поэтому проблема, она вот заключается в том, что в России есть чем мобилизационный резерв. Полковник запасу ЗСУ Сергій Грабський порахував умовне співвідношення особового складу до одиниці техніки. Для цього взяв із відкритих джерел кількість танків, яка була зосереджена станом на 22-23 лютого 2022 року, та кількість особового складу. На початок війни за кількості танків 1200 та особового складу 160 тисяч на один танк припадало 133 бійці. Сейчас же, если мы говорим примерно о группировке, которая действует против нас, ну, порядка 350-360 тысяч, и количество танков менее 1800, ну, я брал 1770, то такое соотношение дает нам показатель на один танк уже 200 бойцов. Что объективно говорит о том, что несмотря на математически большое количество техники, уровень оснащенности войск именно боевой техникой снижается. Втрати російської армії в Україні перевищили втрати у всіх війнах після Другої світової разом узятих, повідомляють американські аналітики. Значить, у нашого народу готовність умирати, к сожалению, була виробана за ці довгі століття у вмінтенні скотського відношення до чужої житті. Я їх називаю, ці потери, 20 тисяч, це тільки по офіційним даним, убитими в день. 20 тисяч в день. 1418 дней войны, Второй мировой войны, в которой участвовал Советский Союз, и понес самые гигантские потери, причем они до сих пор еще не посчитаны. И цифра 27 миллионов погибших в этой войне,
она еще не окончательная. Загальні втрати росіян в Україні з 24 лютого 2022 року вбитими та пораненими, за оцінкою американських аналітиків, становлять від 200 тисяч до 250 тисяч осіб. Ці підрахунки включають як військових, так і співробітників російських спецслужб, найманців ПВК «Вагнер» та армійських підрозділів так званих ЛДНР. Для тех, кто проводит анализ, это еще свидетельство того, что Россия даже не думает останавливаться на таких потерях, и, безусловно, она будет отчаянно пытаться восполнить дефицит личного состава, проводя под различными видами различные мероприятия по мобилизации. Давайте не забывать, что Россия еще проводит призыв. Якщо говорити про можливу військову допомогу Росії від Ірану, Північної Кореї чи Китаю, то всі експерти зводяться до одного. Кардинально це не змінить хід війни. Жоден диктаторський режим ще не створив чогось нового. Усі вони сліпо копіюють радянські зразки. Чого не скажеш про постачання зброї в Україну із Заходу. Нагадаємо, Американський інститут вивчення війни зазначив, що новий великий контрнаступ Збройних сил України, ймовірно, розпочнеться навесні 2023 року. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та діліться цим відео з друзями у соцмережах, щоби правду дізналися і вони.